Євросоюз розширить перелік категорій українців, які зможуть отримувати безкоштовні шенгенські візи. Йдеться про представників профспілкових об'єднань, членів релігійних організацій, представників неурядових організацій. Категорії мультивіз спростяться. Це будуть документи на 1 і на 5 років. До категорії журналістів, які мають право на отримання безкоштовних віз, додали супроводжувальних осіб. Це можуть бути оператори, режисери та інший творчий або технічний персонал. Я скажу відверто, це було доволі складно переконати наших європейських партнерів, щоб саме ці категорії громадян теж увійшли до угоди. Чому? Тому що ми розуміємо, що, умовно кажучи, фактично кожен громадянин України, він матиме можливість отримати візу за цими категоріями. Оскільки у нас дуже багато професійних об'єднань, дуже багато громадян, вони є членами тієї чи іншої неурядової організації, і доволі значна кількість громадян України, які є членами тієї чи іншої релігійної організації. Переговори на завершальній стадії.